Господин Путин, Я президент, я с вами говорю, как хочу. если драка неизбежна, нужно бить первым. Коли дуже багато кричать, я завжди прошу знайти мені в інтернеті щось про людину, яка дуже багато кричить. Я на своєму віці, мені 42 роки майже, бачив багато людей. Я тут прочитав, газета. Скажіть, це правда чи ні? Так, член Батьківщини, правильно? Секретар Бориспільської міської ради, раніше засуджений, частина 3, 142 України, розбій, поєднаний з спричиненням тяжких тілесних ушкоджень. Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич, ви? Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я вас спрашиваю, це ви? Вийдіть, будь ласка, будете на райадміністрації сидіти кричати. Я не в райадміністрації. Та мені все одно, де ти. Синку, вони навіть не побудують, бо грошей нема. Люди приїхали, що ви грошей з бюджету... Англійською. Exit. Exit. Дають смс-ки читати, дурниці всякі. Всякі дурниці. Ідіть, дурниці, да. Ага. Хай сидять хлопають, я ще раз, так грошей дайте. Та йди вже, господі, ти. І проконтролюйте. Чуєте чи ні? Я президент, ви сказали всі президенти. Ти точно не президент, бо у президента немає криміналу. Президенти. Передати сюди в міські ради, ви забираєте. Іди гуляй, господи. Слава Україні!